Пропагандисти про ситуацію довкола Бахмута, зокрема, поговоримо. Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Пане Романе, мої вітання. Доброго дня. Для початку, чи розуміємо ми, що трапилось зараз під Бахмутом? Чи справді, ну, принаймні, офіційне підтвердження вже є про втечу цієї бригади? Так, офіційне підтвердження є. Деталі будуть трошки згодом, вони недоуточнені. Силами 3-ї штурмової бригади разом з 80-ю бригадою за їх підтримки були проведені там штурмові певні дії, було відбито певну територію. Кілометражі поки точно ми не знаємо, десь за заявами 3 кілометри вглиб до в сторону Кліщіївки. Відповідно, були розбиті значні сили самої 72-ї бригади. Пригожин заявив, нібито вони там втекли, здали позиції. Насправді наші збройні сили провели хороші маневри, хороші військові дії, розбили ворога. Це не те, що вони втекли, там прям просто здалися. А це були проведені тактичні і блискавичні дії наших військ, які змусили відступити або просто там повмирали. Тому що у них сили були переважаючі, у них була значна кількість техніки, але їм це не допомогло. Як буде далі розвиватися цей напрямок, побачимо, але результати ось у нас на очах. Ми відбили частинку території, і таких моментів відбуваються дуже часто локальних, коли відбувають позиції, відбувають якусь значну там маленьку територію. Ось один з прикладів. А ми можемо зараз почути слова військовослужбовців, які безпосередньо там в Бахмуті перебувають. Зокрема, Андрій Білецький, перший командир Азову, він розповів деталі того, що відбувалося. Дивімося зараз. В результаті наступальних дій 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи 72-ї бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені 6-та і 8-та роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин. Захоплена значна кількість полонених. Так званий 3-й штурмовий загін ЧВК «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною 3 кілометри і глибиною 2 кілометри 600 метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ. Ось такі от новини від Андрія Білецького. Ситуація довкола Бахмуту завжди була маневреною. Не можна було говорити, що там править бал росіяни, російські підрозділи, певні штурми в них були, запеклі бої точилися. Зараз ми можемо говорити про якийсь злам ситуації на українську користь? Якщо в масштабних рамках говорити, то прям такого сильно великого зламу немає. В самому Бахмуті йдуть бої за багатоповерхівки. Зараз в районі Русня намагається закріпитися, просунутися якось. Кожен сантиметр прощупується на слабкість нашої оборони. Але наші збройні сили тримають. І тримання оборони зараз треба розглядати як щось масштабне. Тобто, що немає якогось масштабного прориву, як це ми бачимо з Руснявою 72-ю бригадою, яка тікає, яка ламається там і вмирає. Наші війська тримають оборону, і в останні дні ми бачимо, як знищується район багатоповерхівки, тобто Русня людськими ресурсами не може, вона несе величезні втрати там щодня, вона рівняє з землею той район, стріляючи різними видами зброї, зокрема ми бачили, як застосовуються запалювальні снаряди, які просто випалюють все, що там може бути. Це показує те, що в Русні не вдається. І такі дії були застосовані в першу чергу з метою взяти місто, як вони обіцяли, до 9 травня. Але у них це не вийшло і це провалилося. Також хочу відмітити, що зараз показується відео Бахмуту телеграм-каналу Супернова, який краде у військових відео, який просто вирізає їхні вотемарки, присвоює собі і видає за свої. Не використовуйте цей телеграм-канал.
Будемо розбиратися, бо колеги мені підказують, що ми зовсім іншого джерела відео обрали. Тому, мабуть, треба позбуватися якихось символів того чи іншого телеграм-каналу також на цих відео з огляду на все. Добре, ви мене трошки збили з цього темпу, якого я собі набрав. Якщо нам говорити про загалом про ситуацію на лінії фронту, наскільки вона за останній тиждень змінилася, тому що ми розуміємо, що Росія хотіла прозвітувати про якусь переможну переможеньку на парад 9 травня напередодні. Це не прозвучало. Якісь зміни відбулися, ваш аналіз? Абсолютно ніяких змін масштабних не відбулося, які вони ставили собі задачу як до 9 травня, так і в цілому, там, наприклад, за травень, тому що за травень вони вже повністю мали взяти Бахмут, вони вже повністю мали взяти Авдіївку, Кремінні ліси, навіть дійти до лиману. На сьогоднішній день ми бачимо повний провал їхніх задач, їхніх просувань. Бахмут зараз вони вже не в змозі силами людськими просто брати, вони його знищують. Авдіївку вони концентрують велику кількість військ і пробують з флангів якось прориватися. Нещодавно була активізація в районі Новобахмутівки. У них не виходить в Кремінних лісах, особливо Серебрянське лісництво, воно перебуває під постійним обстрілом. Там йдуть важкі бої, але якими б важкими вони не були, наші воїни сильніші, і змінити якось глобальну лінію бойового зіткнення не вдається у Русні. Все стабільно. Reuters нам повідомляє цікаві новини про те, що група європейських країн шукає для України постачальників ракет дальністю до 300 кілометрів. Очолює цю групу країн Велика Британія, і вже є певні навіть публікації на урядових сайтах із запитом на таку зброю, дуже завольовано, до речі, написано. Все це не такою сухою бюрократичною мовою. Чи підтверджується загалом ця інформація про те, що деякі країни готові це робити, попри те, що Сполучені Штати не схвалюють такі дії? І друге, що нам це дасть на полі бою? Ну, такі підтвердження можуть надати безпосередньо офіційні представники військового командування, і сподіваюся, в скорому часі ми побачимо застосування цієї зброї. Звичайно, наміри у наших партнерів є, як і з літаками, так і з озброєнням, з ракетами. Єдине, найкраще, це коли ми будемо бачити їх застосування вже на практиці. Звичайно, це підсилить нашу оборону, це підсилить нашу здатність вражати ворога на досить великій відстані, наносити їм якісь вогневі ураження їхніх логістичних каналів зосередження військових в якійсь місцевості. Будь-яка зброя, яка допомагає знищувати Русню, нам завжди на користь. Нам вона потрібна, нам її потрібно у великій кількості, постійно. Тобто я правильно розумію, що вони, знаючи про дальність наших гаймарсів, свої великі там якісь скупчення зброї, техніки і все інше, вони відтягнули подалі від радіусу дії. Тому нам критично важливо мати дальнобійну зброю в цьому випадку, чи не тільки? Ну, дальнобійна зброя нам потрібна в будь-якому випадку, тому що зосередження військ знаходиться на різній дистанції, так само, як і якісь стратегічні військові об'єкти, які не можна перемістити, і вони будуть там в будь-якому випадку. Але те, що Русня там перемістила через Хаймарси або іншу якусь далекобійну зброю, ну, це не зовсім точно, тому що їм потрібно все рівно використовувати якісь військові ресурси для там оборони, для проведення своїх наступальних дій. І в будь-якому випадку вони будуть десь зосереджувати, будуть десь прокладати логістичні канали, які контролюються нашими військами і постійно вражаються. Ми це бачимо ледь не щодня, коли наносяться вогневі ураження і знищуються якісь зосередження, якісь скупчення або розташування. Добре, зрозуміло. З цим про окуповану частину Запорізької області хочу з вами поговорити, тому що новини маємо звідти такі, що нібито росіяни кудись збираються. І в дечому ми себе, мабуть, тішимо такими новинами, що вони можуть десь піти, зібрати манатки і піти. Що там відбувається? Ваш аналіз зараз. Якщо брати в оборонному якомусь аспекті, то оборона нарощується. Ми кожного дня спостерігаємо нарощування якихось фортифікаційних споруд, окопів, які копаються щодня.
нарощування і проведення ротацій військових. А от з приводу цивільного населення і окупаційних адміністрацій, так, є інформація, що вони переміщуються. На нашу думку, в першу чергу, переміщення військових, цивільних, точніше, разом з військовими, це використання цивільних як щит, тому що вони переміщаються в якісь важливі для Русні міста, які в майбутньому будуть звільнятися нашими збройними силами. І, скоріш за все, Русня цивільними хоче прикритися, насильно їх вивозячи. Також є версія, що вивозячи цивільних з прифронтових населених пунктів, Русня готується, ну, відверто кажучи, до бійні, тобто готує нести оборону, проведення якихось військових оборонних дій. Це один з варіантів. Які насправді мотиви у Русні, покаже тільки час, але казати, що вони просто звідти тікають, ну, втретє, це буде або дуже-дуже смішно, або це просто якийсь маневр, тому що просто так вони ту землю не віддадуть, вони готують оборону, вони будують, і для них, ми пам'ятаємо, це дуже важливий логістичний шлях, сухопутний коридор між Донбасом і Кримом. Його просто так ніхто точно не віддасть. Ми зараз на мапах показували цю лінію оборони, наскільки вона є великою, сильною, тому що, знаєте, дуже багато легких і легковажних слів щодо майбутнього українського наступу. Мовляв, що це ледь не якийсь такий похід буде кудись просто так пройтися. Насправді ми ж розуміємо, що буде за цим всім стояти, які втрати, які сили і все інше. Так, так, абсолютно правильно. І контрнаступ, як багато хто чекає в якомусь окремому місці, нехай Русня боїться і чекає його на кожному сантиметрі нашої землі. Він може розпочатися будь-де, за будь-який час, а можливо є вже якісь певні не тільки підготовчі, а проведені дії, які пов'язані з цим всім. Залишається тільки чекати і сподіватися. Наскільки великі резерви в росіян? Чи можуть вони вдатися до якихось провокацій в Сумській, в Чернігівській чи деінде області, де ми всюди очікуємо, я впевнений, що наш генштаб моніторить ситуацію, знає, що відбувається. Але зробити такий доволі несподіваний маневр москалі можуть? Ну, резерви у них великі, людські, це видно по їхнім втратам, по їхнім діям на наступальних якихось діях, наприклад, в Бахмуті. Вони його просто використовують як якийсь ресурс, не знаю, просто річ. Вони вмирають, якщо ми дорожимо кожним військовим, і у нас більш принагідна західна якась таке бачення і принципи використання військ, тобто одне життя, це вже дуже глобально, то у них це просто пакети зі сміттям. От перша група пішла, вмерла, ведемо наступну. І такі резерви, ресурси у них дійсно великі. З приводу Сумської, Чернігівської області, там постійно ведуться якісь провокації, навіть там бувають якісь сутички, це не новина. І, звичайно, від них можна очікувати будь-яких маневрів, але питання в їх результативності. Тому що ми дуже часто бачили якісь подібні рухи, але на сьогоднішній день Русня може наступати тільки десь локально, на умовно Бахмуті, і в більшості випадків провалюватися, або вже тримати оборону. Такого, як було раніше, що вони там сильно наступають, жодного разу за чий час уже не було. Напередодні нам інституції поважні повідомили про те, що росіяни зараз намагаються активно втягнути в свою армію трудових мігрантів Середньої Азії. Чи свідчить це про те, що вони все-таки бояться, москалі мають на увазі, якоїсь загальної мобілізації в своїй країні і намагаються, знову ж таки, дірки в армії, в особовому складі закрити ким-небудь, тільки би не якоюсь Москвою чи Петербургом? Ну, публічна мобілізація не проводиться, значить, це показує те, що дійсно вони не хочуть якось це і показувати, і, можливо, бояться реакції народу. Також вони тягнуть не тільки там з Середньої Азії, вони тягнуть з Африки, тягнуть з великої кількості місць світу. Це поповнення тих резервів, які швидко закінчуються, це поповнення того, що вони не можуть проводити масштабну мобілізацію, хоча вони і своїх людей гребуть, і це
відбувалося з перших днів. Це спостерігається дуже легко, зокрема і поповненням тих резервів, які надходять на лінію фронту. І відбувається, от вони ресурси беруть будь-де, аби його постійно поповнювати. Він, на жаль, у них є, але він так само, як поповнюється, так само швидко і закінчується. Як Русня цього не бачить, що їх просто, ну, їх просто винищують внутрішньо, до них відносяться не як до людей, а як просто до ресурсу якоїсь річі. Це питання тільки, не знаю, якихось великих науковців, тому що тут треба вже розглядати всередині голови, що у них відбувається. Їх знищують, вони навіть далі продовжують якось показувати своє заохочення до цього всього. Ну, кацап, що з них візьмеш? Остання хвилинка. Розвідка США не бачить ознак активізації російських ядерних сил попри агресивну риторику Кремля. Таке нам написало CNN. Видихаємо? Ну, заяви, звичайно, наших партнерів вагомі, тому що вони мають більше ресурсів, вони за цим всім слідкують, тому що це в першу чергу їхня якась безпека, і вони в цьому зацікавлені. Але в нашому часі, мабуть, видихати можна буде тільки тоді, коли не буде існувати всієї Російської Федерації. Ядерна зброя, вони вже нею погрожують дуже давно, і вони розуміють, що просто так її застосувати нереально. Але все рівно треба бути, як тримати руку на пульсі, тому що може відбуватися все, що захочеш. Зрозуміло. Дякую вам за аналіз. Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик, з нами був на зв'язку.